Слава Україні! Вас вітає магазин БТСК, мене звуть Олександр. Сьогодні у нас огляд масочки. Масочка від компанії Scuba Pro, називається вона Devil. Devil Mask. Поставляється ось у такому пластиковому боксі. Відкриваємо бокс. Кришка нам не треба. Маска нам треба. Так, в боксі в нас є ще бонус. Це допрімінець. Гарний, надійний, скубапрошний, толстий, 2,5 сантиметри. Ремінець у подарунок, так би сказати, є. Гарне доповнення до маски, гарне. Я вам покажу ще ремінець, який на масці, але ж отой мені подобається навіть ще більше, хоча і цей теж гарний. Маска Scuba Pro Devil. Маска з одним великим склом, що має шикарний огляд. Огляд, ну просто сумасшедший. Все видно і наліво, і направо, і вниз, і вверх. За що того, що ця відстань, вона дуже невеличка, і від скла до обличчя ви маєте мінімальну відстань у цій масці. М'якенький силікон, подвійна обтюрація, як завжди на всіх сучасних масках. Сучасних, прошу пробачення. Силіконовий виступ для носа, все як треба. Ремінець маски, ось такий от наварочений, регулюється. Комфортно вдягати на шолом, комфортно вдягати дівчатам з довгим волоссям. Мені, в принципі, однаково, що так я і силіконові нормально поважаю ремінці. Але цей достатньо прикольний. Широкий ремінець, тут є навіть такі, дивіться, прорізі під вуха. Він не чіпляє вуха, тому дуже комфортно лягає. Трубка чіпляється нормально, все стабільно, нічого такого. Але ж пластикові елементи можуть зношуватися. Тому компанія Scuba Pro кладе у комплект ще один ремінець. Хоча цей дуже-дуже прикольний. Декому подобається дуже. Так, ну дайте ж я вже на обличчя одягну. А то щось я давненько девіла не вдягав. Комфортна маска, на вуха нічого не даве, ну, присмоктується, гарно, огляд максимальний трошечки, оцей бугорець, я бачу, все так, від фреймлеса. Фреймлес взагалі нічого немає, так, є трошки, але ж до носа діставати дуже зручно. Зручніше я не знаю навіть де. Але треба дивитися, щоб ця маска не давила вам ось у цьому місці, у лоба. Скло, коли впирається в лоб, на поверхні ще буде нормально, давайте зніму, а ось під водою на глибині вже буде надавлювати, буде дуже некомфортно. А так, дуже розумний вибір, гарна маска від Scuba Pro, називається вона Scuba Pro Devil, ще раз нагадаю. Кому цікаво більше, хочете прийти, попробувати, поміряти, пощупати, всіх чекаємо в нашому магазині BTSK. А також ви можете зробити свої замовлення на нашому сайті BTSK.ua. Слава Україні, слава нації, до побачення.